Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Пане Павле, КНДР каже, ми взагалі нічого не посилали і для чого ви хочете всі очорнити нашу репутацію. Та? А розвідки і Південної Кореї, і українська розвідка, і Український центр протидії дезінформації каже, тренуються, одягаються, готуються. А для чого, на що розраховує Північна Корея, коли бреше, що може хтось не помітить, де можуть використовувати зараз найближчим часом, або може і ховати північних корейців росіяни і на загал. Як ви бачите, чим на це можна відповідати? Ну, поки що такої докладної інформації немає, відомо тільки приблизна кількість цих північнокорейців, які прибули кораблями, десантними кораблями Тихоокеанського флоту в Росію. Це порядка 10 тисяч осіб. Що це таке? Ну, отак розрахунково середня потреба російської армії в особовому складі для компенсації втрат, вона якраз 10 тисяч складає. От 10 тисяч корейців прибуло, значить російська мобілізаційна машина, ну, місяць може не набирати нових рекрутів серед російських громадян, або може їх набирати, створюючи такий собі резерв. Якщо цих корейців буде 30 тисяч, ну, вважайте, на 3 місяці росіяни отримують мобілізаційну фору. Незалежно від того, чи будуть направлені ці корейські військовослужбовці безпосередньо на передову, чи вони замінять російські підрозділи на більш там на інших ділянках, а ті в свою чергу під на фронт. Такий варіант теж цілком можливий. І, ну, для нас це байдуже. І то означає збільшення ворожих сил на наших кордонах на полі бою. Звісно, якщо так, якщо стратегічно глянути, то якщо корейці масштабують цю практику, ну там в 10 разів, да, за півроку чи за рік, то це вже буде там від 100 до 300 тисяч. І це вже серйозно. Фактично це дозволить Путіну продовжувати війну без потреби в тій додатковій мобілізації, яка назріває. От, це для нього вихід. Ну, але поки що такої інформації немає, ну і тому будемо дивитись на цей 10-тисячний контингент. 10-12 тисяч, плюс-мінус, як вони будуть застосовуватись. Що стосується міжнародної реакції, ну, вже є дані розвідки про те, що корейців маскують під бурятів, да, видають їм легалізаційні документи. І тому північнокорейський лідер, диктатор, він так впевнений в тому, що і цей злочин залишиться безкарним. Ну, відношення у нього до своїх людей, до своїх громадян, до своїх військових, такі, як і у Путіна. Тому, ну, мінус там скількись корейців, йому байдуже. От, а кого вбили, та якихось бурятів, да, спеціальних бурятів. Тож занепокоєння світової спільноти вони таким чином намагаються погасити, і от ті сигнали, які демонструє і Пхеньян, і Москва з цього приводу, ну, як кажуть, на ворові шапка горить, але там ми ж нічого не робили. А ви от докажіть. Тож, на жаль, ситуація доволі складна. Пане Павле, не проста, не то словом. Ну, але будемо відстежувати і реагувати теж. Будемо нищити, що та жива сила, що замасковані спеціальні буряти, що північнокорейці. Будемо давати відсіч, куди нам діватися. А втім, не припиняється наше утримання позиції на території Курської області. Буферна зона створена, працює, каже Зеленський напередодні. Сьогодні в медіа з'являється інформація про те, що російський диктатор Путін відтермінував наказ відтіснити ЗСУ з Курської області вже до 1 лютого 2025 року. Я тут кажу, можна й до 2125 року.
принципі, яка вже різниця? А невже вони в них щось не виходить? Чому вони не встигли? І чи насправді йому потрібно чи до 25-го, чи до 125-го витісняти нас з Курської області? Ну, це значить, що до 7 жовтня, минулого разу ми говорили, да? До 1 жовтня, до 7 так, жовтня, так. День народження Путіна, ми звільнимо нашу Курщину від українських окупантів. Так ні. Ні. Ну, можна тепер переносити, йому було сміливо, до наступного 7 жовтня, якщо він доживе. Ну, але ну, до 1 лютого, значить, до 1 лютого. Це значить тільки те, що російська протидія нашої операції в Курській області не дає тих результатів. Про це багато є опосередкованих свідчень, починаючи від проблем ФСБ в управлінні операцією, закінчуючи тим, що тими контрударами недостатнім успіхом, так скажемо, тих контрударів російських, якими вони розраховували швидко вибити наші сили з цього регіону. Зараз на півночі України, в районі Курської Білгородської області, сконцентровано взагалі близько 70 тисяч російських військових. Безпосередньо на Курщині там від 30 до 40 тисяч, всього 70. Був я в Празі на міжнародній виставці збройовій, і там же форум проходив, багато іноземних журналістів питали, а що ж, чи не була помилкою України ця курська операція? Очевидно, що вона помилкою не була. Ми сковуємо величезне угруповання сил, ворога, яке він міг би зараз спрямувати на Покровський напрямок. І коли кажуть, що, ну бачите ж, вони недостатню кількість відтягнули з того напрямку підрозділів, але ми відповідаємо, але вони туди не змогли свої резерви доправити. І зараз вони на Курщині, ми маємо ініціативу, ми нав'язуємо свій характер бойових дій. І таким чином більш успішно стримуємо цю ворожу навалу. Тож, очевидно, що плани Путіна не справдяться. Ну, коли війська зачепились, російська харківська операція зовсім невдала, очевидно, але там, де вони змогли зайти, вибити їх значно важче, ніж не допустити прориву оборону безпосередньо. Те саме і на Курщині. Не допустити заходу українських військ на їхню територію було простіше, а тепер треба накопичувати сили. Цими силами вони не зможуть реально впоратися. Угу. Ну тому і Путін пересуває, чи Путіну приписують російські пропагандистські канали зміну його планів. До слова, не пояснюючи, чому у нього день народження переноситься вже на кінець зими. Ну, що ж, не дожили до ранку і частина спиртзаводів росіян. Я думаю, що у Медведєва і в Зафарова, і тупо траур там, напевно, що це ж по-святому просто, пане Павле. Б'ють в саму душу, так би мовити. Але без жартів, повідомляє Андрій Коваленко, Центр протидії дезінформації при РНБО, що спиртзаводи використовуються для виготовлення, ясно, не тільки спирту і потреб Медведєва і Захарової, а мають і виготовляють паливо для воєнних потреб і вибухових речовин, тому вони і атакуються. Наскільки дійсно важливі ці атаки? Лужковські, Єфремовські, Воронезька область, Біохім, Тамбовщина, всюди били. Дійсно, мережі вже шириться звернення Медведєва за те, що він дозволяє всім бити по аеродромам, по нафтобазам, по складам боєприпасів, але якщо українці вдарять ще по одному спиртзавозу, то він точно ядерку застосує. Я розумію, що це вибрики штучного інтелекту, але це дуже близьке до
тих думок, які зараз серед російської еліти вирують. Ну, треба ж розуміти, що спиртзаводи російські виготовляють не тільки путінку, якою травиться російський народ, але і спирти для військової промисловості, для повітряних сил, військово-повітряних сил Російської Федерації, для їх аерокосмічної галузі. Це дуже важливі компоненти, і туди розход великий йде. Я не буду там зупинятись на космічних чи РВСНівських проєктах, але ну, ті ж МІГ-31, от у них спирт – це важливий елемент паливної системи. От не буде, і так, точно так же, як не буде керосіна, не будуть МІГ-31 ті кінжали піднімати. Не буде спирта, теж вони цього не зможуть. Звісно, що ураження прийти в величезній кількості спиртзаводів в Росії, ураження декількох заводів, воно не глобально критично для російської військової промисловості, але ну, тут стратегія багатьох порізів має працювати, і якщо ми за це діло візьмемося системно, як працюємо по нафтобазам і складам артбоєприпасів, то зрештою це дасть добрий результат. Однозначно впевнена, що масовано візьмемося і не тільки. Ну, треба п'янству бой давати, а вони ж самі, вони живуть ж там часами радянщини. Ось, будь ласка, ми їх туди і повернемо. І в реальність теж. Пане Павле, від душі дякую вам за настрій, компетентність та фахові коментарі, за ваш час. Завжди раді вас бачити. До зустрічі, гарного дня. Мирного неба всім нам. Однозначно, дякую. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Друзі, був разом із нами. І нагадаю, що триває наш збір на міні-екскаватор для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». 79% вже зібрано, 870 тисяч гривень нам потрібно. QR-код з'явився на цих екранах, а це чергова можливість зробити легшим і швидшим витіснення ворога з нашої землі назавжди. Цей міні-екскаватор дозволить копати бліндажі, капоніри, тож ще дуже потрібна річ, і завжди ми маємо пам'ятати, що потрібно допомагати нашим захисникам, завдяки яким ми прокидаємося, йдемо на роботу і живемо це прекрасне для нас життя попри все. Це теж пам'ятайте, вірте в нього.